Доброго раночку, ми з Оклахоми. Листопад. Початок листопада. Вже листопад, капець. Як час летить? І сьогодні прям так. Прохолодно, прям так. Відчувається осінь. Нарешті. Нарешті. Ну, зранку то точно. Останній день шкільного тижня і вихідні. Поїхали. Вчора я вам знімала захід, то я везла, я взагалі мало знімала вчора, я так розумію, то я везла Скарлетт до її подружки з її колишньої школи. І якраз оте село, туди, куди ми в школу ходили, і було так красиво, трошки така ностальгія була. Зараз субота, вже третій час. І я вам нічого не знімаю, зараз їду за Скарлетт, забираю подружки. І у нас дощик, і теж так прикольно, така погода, яку я люблю. Не записую вам, бо трошки у нас є проблема в родині. Нічого такого, ну коротше, нічого, що я буду з вами ділитися, тому що проблема не особиста моя. Але зараз ця енергія йде на цю проблему, щоб її вирішити. І все у нас, типу, все добре, всі живі, всі здорові. Не хвилюйтесь. Але це просто трошечки забирає багато у нас енергії. Так, що тут дорога перекрита, щось я не вкурилася. Вийшли під вечір, ми подивитися Коко. Сьогодні у Мексиці якраз свято всіх святих, чи яких-то там, чи мертвих, чи. Ну, коротше, дивимось. Доброго раночку, ми за Оклахомою. У нас дощик, у нас дощ був цілу ніч. У нас було торнадо попередження. Ми ховалися то в коридорі, хто в клозеті. Ну, коротше. Думала, що дрова мені попадають, не попадало, слава Богу. Ну і слава Богу, і дров нема. По сусідству ще не бачила, як воно. О, виїхало. Дерево знесло. У мене взагалі гілок немає, тут ціле дерево. Щас ви побачите, мабуть, на цій стороні. Зламало дерево. Ну, такий вітрюган був сильний. У нас вже просто все, що треба, воно вже зламалося на наших деревах, мабуть. Коротше, треба дрова збирати. Куди я їду, Гейб попросив забрати його з роботи, бо його друг його привіз до роботи, і у нього акумулятор. Здох щось, він там не відімкнув. Ну, його пояснення було, я дурак, тому акумулятор здох. Я так, ну, зрозуміла. Алло? Угу. Зупиніться, будь ласка. Так що піду його заберу. Тут заодно несу йому тормозок, тут бабуся все йому передає. І різні смаколики, так що буде йому... Що поїсти. Добре, поїхали. У нас така злива почалася, капець! Забрала Гейба.
підвезла йому прямо під його, коротше, під'їзд. Поки там двері відчиняли, ворота. У мене і так голова мокра. Окей, be careful, love you, bye, rest! Oh my gosh! Так, все, поїхали. Коротше, зараз притих дощик, і я хочу, я б могла би, звісно, що поїхати до крамниці, коли я забирала Гейба, але так, дощ став так хлистати, що я така не хочу. Але у котів нема їжі зовсім. Ну, є м'яка, нема сухої. Хочу купити, м'якою я її вже погодувала, а сухої зовсім нема. Так що піду куплю. Також, поки ми там ховалися від торнадо, в клозеті, в гардеробі, ми зрозуміли, що у нас забагато взуття, забагато. Коротше, сьогодні пройшли через взуття, дещо пішло на сміття, дещо йде в донацію. Так що заодно завезу це до крамниці, до комісіонного. От, і за їжею. Добре, поїхали. Бозі, да якийсь ти гарненька. Ну, да дось на подвір'ї, і воно таке спочусенькає, таке воно на ковдрі з Джулієтою. Да ти сьо, ти солодкий. Ой, косявець. І ось такий дощливий день. Я вирішив все ж таки класно зварити борщ. Так що... Готов. Доброго раночку, ми за клохом їдемо до школи, але їдемо тільки з Тринеті і зі Скарлет. Джашик залишився вдома, бо вчора він перед тим, як іти до ліжка, він виркав. Спав всю ніч добре, температури нема, так що будемо спостерігати Джулієта за головну, а батьки на роботі. Будемо перевіряти. Він сьогодні прокинувся, він вже прокинувся і був в доброму настрої. Гратися почав, але у нас дощ, у нас все ще дощ. Так майже весь тиждень буде. Осінь прийшла. Грався в доброму настрої, так що сподіваюся, що буде краще. Сподіваюся. Інструкції Джулієті дала. Їдемо до роботи і до школи. Коротше, не допрацювала я. Їду додому, бо Джулієта дзвонить, що малого температура піднялась, у нього нема апетиту. Ну, коротше, а вона не знає, не може ні термометру знайти, ні ібупрофену, нафіга. Коротше, я так їду я додому. Так що, ну, я майже, ну, половину класів ми обслужили. Половину посуду я помила, так що дівчатам допомогла і, коротше, їду я додому. Будемо спостерігати за хлопцем, допомагати Джулієті. Тут Скарлетова мені школа дзвонить, що їх треба забирати раніше. Це десь через 40 хвилин їх вже забирати треба, типу через погоду. Наша школа нічого не каже. Що там очікується, яка погода, якийсь шторм може, не знаю. Сподіваюся, що не буде знову торнадо
сирени, все інше. Добре, їдемо до хати. Коротше, вже вдома побула, знайшла термометр. Так смішно. Джулієта не може знайти термометр, щоб перевірити температуру. До речі, температура у нього 38,3. Але в доброму настрої. І зараз у нього вже починається понос. Так що, типу, вже останній крок цього віруса, я сподіваюся. Але оце температура, а так в нас щось там жартує туди-сюди, йому скучно, бо він хоче зі спальні вийти. Я вже почала там прати постіль, простирадло, ну коротше, білізну, да? Так. І Джуліана мені пише: мама, де термометр? Я зайнята, я посуд мию, я навіть не знаю, що вона мені пише. І, коротше, не чую. Вона дзвонить до батька. Він каже, він каже, де вірно. У нас такий кабінет в кухні, де у нас і ліки, туди-сюди. Він каже, вона каже, я не можу знайти, але там середня полочка і верхня полочка. А Дені каже, на верхню вона не дістане, його там нема, так що треба дзвонити донизу. Коротше, Джуліета дзвонить, я кажу, я зараз їду. Коротше, я приїжджаю, вона каже, не могли термометр знайти. Я кажу, а ти нагору дивилася? Папа сказав не дивитись, бо ти туди не дістанеш. Я кажу, якраз я туди і дістала. Ви думаєте, що я така прям коротка? Коротше, перевірили температуру, зараз я їду за Скарлет. Джуліета каже, що показує, що повинні бути дуже сильні шторми, що торнадо спостерігання до 4 дня. Я кажу, цікаво, що вони нічого не кажуть про школу Trinity. Може, це через те, що в цій школі нема особистої кімнати, де ховаються від торнадо, не знаю. Коротше, я вже їду забирати її. Так, привезла Скарлет, хотіла до крамниці піти. Але, мабуть, ні. Дені написав, каже, що шторм повинен проходити проти нашого дому. Ну, якраз над нашою хатою, каже, сиди дома. Добре. Окей, щось почалось. О, пропускає. Пропускає. Тільки хотіла сказати, так, просто дощик, як дощик. Починає пропускати. Блискавка вже була. Коротше, вчасно ми приїхали. Зіскали. Воу. Нормально. Заливає. То, засуха, то от. Коротше, ми розгріваємо борщ. Пропонувала Яшку, він сказав ні, але почав трошки кракери їсти. Я так розумію, що він сонний, мабуть, засне скоро. Коротше, поїли ми борщу, їду я за Trinity. Хоч радар показує, що щось таке буде якраз в той час, коли дітей її забираємо. Так що, коротше, буде цікаво. Поїду я по місту, мабуть. Який у нас канал повний. У нас це є канали для стеку. Там прям ріка. У Дені оцей друг, що коло ріки живе.
каже, що нібито знову повинні вони дамбу відкривати. Я не знаю, чи ви мене дивилися ще в 19-му році, коли у нас була така повінь, і його хату відкрили дамбу, і у нас стільки дощів було, що у нього хату затопило на 2 метри. Держава платила, чи страховка із держави платила їм все перемонтувати, полагодити. Але думаю, у нього зараз стрес, якщо знову щось таке буде. Добре, їдемо за Тринниці. Так, це наступний ранок. Джашик прокинувся сьогодні вже без температури, з добрим апетитом. Він ще буде вдома залишатися з Джулієтою, але я йому зробила супчик. Виглядає, що ми йдемо на поправку. Тринка почала там кашляти без всяких там, без соплей, без температури, без нічого. Але щось покашлює. Ну, сезон почався, що тут скажеш? Я йду на роботу. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч. І бувай.